2 листопада після урочистості всіх святих католицька церква згадує всіх померлих, які перебувають у чистилищі та очікують на відпущення гріхів, аби переступити поріг Царства Небесного. Традиційно цього дня львів'яни збираються на Янівському кладовищі, аби разом із своїми душпастирями молитися за душі померлих близьких. Святу месу біля гробу святого архієпископа Йосифа Більчевського очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-помічником Едвардом Кавою та священниками львівських парафій. Після завершення святої меси відбулася процесія алеями кладовища, під час якої усі учасники молилися за душі померлих, чиї тлінні останки знайшли спочинок на Янівському кладовищі. Також архієпископ Мячеслав Мокшицький освятив на Янівському цвинтарі новий надгробок підполковника кавалерії війська польського Яна Генріка Володаркевича. За радянських часів його могилу знищили, та завдяки зусиллям товариства шанувальників польської культурної спадщини вдалося знайти місце поховання та встановити новий пам'ятник. У церемонії відкриття нового пам'ятника герою Польщі взяли участь генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич разом з представниками польських громадських організацій Львівщини.